Узгоджувальну раду особисто прибув народний депутат Олег Ляшко. Прошу коротко тільки. Володимир Васильович, дякую. Не можу коротко тільки зрозуміти, за що така честь оголошувати персонально. Я так розумію, що це прояв поваги до виборців, які голосували за мене, і прояв поваги до позафракційних народних депутатів. Щиро дякую. Володимир Васильович, два питання. Котру неділю поспіль, останнім на середу, стоїть законопроект про мораторій на закриття лікарень. І котрий тиждень поспіль, до нього руки не доходять. Хочу вас поінформувати. Минулого тижня в Чернігові міська рада хотіла закрити дві дитячі лікарні, номер один і номер два. За той період, коли Верховна Рада в травні місяці прийняла законопроект у першому читанні про мораторій на закриття лікарень, в Україні закриті десятки лікарень по містах, по селах. У моєму 209 окрузі за цей час закрили 5 лікарень. У Батурині, в Дмитрівці, в Городищі тощо. Володимир Васильовичу, я наголошую, те, що сьогодні називається медичною реформою, це є геноцид, це є позбавлення можливості українців отримувати медичну допомогу. Я прошу вас, як голову парламенту, поставити, щоб парламент розглянув і прийняв в цілому законопроект про мораторій на закриття лікарень, щоб ми припинили закривати лікарні. Я наголошую, ця політика закриття лікарень виліться нам у тисячі-тисячі смертей українців, які помирають через те, що не мають можливості вчасно отримати медичну допомогу, які не можуть вчасно доїхати до лікарні, які не можуть отримати якісну медичну допомогу. Я щодня, і колеги народні депутати так само, ми щодня отримуємо пошту. У мене 90% звернень, які до мене приходять, це прохання про допомогу на лікування. Люди масово позбавлені можливості лікуватися. Якщо, не дай Бог, людина захворіє, а не дай Бог, онкологія, чи серце, чи що-небудь, це хату продати треба, це квартиру продати треба, це з простягнутою рукою треба ходити. Я щодня отримую такі звернення. Давайте ми припинимо цей геноцид. Давайте припинимо закривати лікарні. Це ганьба. У 21 столітті ми розказуємо про рух до Європи, ми розказуємо про вільнюські саміти, про всі інші саміти. Нам люди не доживуть до тих самітів. Ми прийдемо в Європу без людей, бо українці повмирають. З'ясували. Дякую. Це питання. Я вас прошу поставити це питання.